Херсонський тренер і директор спортивної дитячо-юнацької школи Руслан Малашенко з початку повномасштабного вторгнення підготовку спортсменів-паралімпійців не припиняв. Зараз він в Одесі на стадіоні «Динамо» тренує паралімпійку Яну Лєбідєву. До повномасштабного вторгнення 20 спортсменів з Херсонської спортивної школи для дітей з інвалідністю були членами збірної України. Нині їх 14, розказав тренер. У Херсоні після деокупації придатними для тренувань залишились два майданчика – тенісна та зала для занять карате. Основна база у нас – це майно обласної ради, яке передано нам в оперативне управління було. Це наводна спортивна станція, третій затон річки Дніпро, яка знаходиться на лівобережжі. В якому вона зараз стані, ну, не можу сказати. Легка атлетика у нас була на стадіоні «Спартак», школа бокса. То, якщо ви знаєте, там школа боксу повністю зруйнована, туди одразу зайшли освободителі, зайняли і в школі бокса. Ну, і зруйновано повністю на стадіоні, куча техніки зруйнованої нашими хлопцями. Після окупації Херсона тренування з деяких видів спорту довелось припинити, розповідає Руслан Малашенко. Щоб потрапити на заняття, потрібно було подолати 5-6 блокпостів по місту, на кожному з яких російські військові проводили обшуки. Ми жили, як можна сказати, у себе вдома, але в клітці. Що ти боявся десь вийти, тому що тебе могли забрати там одяг в червону, ну, в нашого прапору форму, блін, а тебе мог забрати десь на підвал кинути. Старалися десь проводити легку атлетику, але в нас була легка атлетика на стадіоні «Спартак», і ми її перенесли, десь зі збірниками ходили в училище фізичної культури, потім ми вже прийняли з нашими тренерами такі, щоб уже десь діти там на Шуменському живуть, на Таврічиській, щоб тренера під'їжджали і проводили вже більше локальні, хоча б, ну, не можна сказати це якимось якісним тренуванням, але щоб дітей відволікати від цього стану, який у Херсонщині була в тому часі. З Херсона Руслан виїхав на початку травня минулого року разом з однією з вихованок. Із Херсона до Давида Оброда нас 80 разів зупиняли. А вона ще спортсменка, ну, така, як на хлопчика схожа, але не дуже, і багато в неї наколок, то дуже боялися ми, щоб її не забрали. Спершу сумка, яку багажник відкриваєш, була національної збірної команди, і всі, от опять це натовська символіка, думаю, ну що натовська? До повномасштабного вторгнення у школі займались 250 спортсменів – дорослі та діти з інвалідністю. Зараз їх 235, адже люди роз'їхались по всьому світу. У нас також багато було, ну, от таких секцій в інтернатних закладах. Чи збережуться ці інтернатні заклади? Це вже велике питання. Наприклад, я знаю, що Каховський геріатричний пансіонат освободителів повністю вивезли в Красноярський край. Я як керівник в Одесі, заступник у мене у Львівській області, бухгалтер у Кіровоградській області, тренери теж і в Польщі є, і в Штатах, і в Швейцарії, і в Німеччині, і 5 тренерів у нас ще залишилося на окупованій території. Це і Каховка, Олешки, Скадовськ, Гола пристань, там ще залишилися тренери. Окрім Яни Лєбідєвої, Руслан Малашенко допомагає готуватись до літніх змагань, які, за його словами, прирівнюються до чемпіонату світу Світлані Півень. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.